глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Напередодні Різдва говоримо про добро, милосердя та про те, як насправді вшановувати Спасителя, який прийшов сюди до нас, грішник. Говоримо сьогодні з отцем Василем Копином, деканом Мукачева. Слава Ісусу Христу! Слава нам, який Богу! Дякую за те, що ви прийшли до нас, ну і насамперед, оскільки ми напередодні Різдва. Отець Василь, дуже часто ми бачимо в цих пастирських іграх, так, бачимо у колядках таку ідеальну картинку. Ісусик народився, його поставили у ясла, прийшли ангели, поспівали, прийшли пастушки. Як це все сприймати з людської точки зору? Так, адже ми знаємо, як діти народжуються, наскільки це було прийти в цей світ? Напевно, не в найкращих умовах, з огляду на сучасний комфорт. Як це все відбувалося? Ну, як би це відбувалося, чи як воно насправді відбувалося, на даний час у нас є ідеальна форма святкування Різдва Христового, тому що ми намагаємося з найкращої сторони дати найкраще. Але оскільки Христос народився у вертепі, тобто у стайні, а в стайні не є настільки комфортно, не є настільки гарно, і явно, що там є не ідеальні умови. І ця форма того, що Ісус Христос прийшов не в ідеальних умовах, а прийшов у найгірших умовах, тому що в хліві чи у стайні є найгірші умови, ані порівняні до хати. Показує нам те, що Христос приходить до нас в найгірший і в найважчий час. В ті моменти нашого життя і до того нашого життя, яке є найгірше скалічене цим життям. Щоби нас підняти із глибин нашого найгіршого стану. І тому той образ, який ми вже на даний час передаємо, це вже інтерпретація, але мусимо в часі Христового Різдва повертатися до того, що Христос прийшов не до нас ідеальних, але прийшов до нас звичайних людей. Господь Бог прийшов нас віднайти. Він, Бог, приходить до нас, щоби нас підняти із того стану, в якому ми перебуваємо. Тобто, як ви щойно сказали, ясла, стайня – це не найкращі умови. Чому Бог великий ось до такого рівня опустився, як ви кажете, аби впокоритися, аби дати нам приклад, що треба впокорятися? Чому? Ну, адже можна це було зробити будь-якими способами. Я думаю, це вас питають як священника завжди. До кінця ми не можемо зрозуміти Божої педагогіки, чому Господь Бог зволив такий спосіб. Але Він взяв на себе людське єство і в повноті те людське єство взяв на себе, в повноті його цінності і цілості як такої. Тому що дуже часто ми намагаємося своє життя чи самих себе показати з найкращої точки зору. Але Господь Бог нас знає найкраще, тому що Він знає серце людини. Можливо, Бог міг у своїй величності зробити по-інакшому. Але, як можемо це сказати, що це є Боже упокорення, що Господь Бог понизився, щоби нас підняти до себе. І це є Божа педагогіка цікава. Можемо сказати, що це є навчання нас, щоби нам самим упокорятися. Але покора, вона має так само дві сторони. Покора, як наша жертва, чи покора, як безвихідь, чого ми не можемо робити, чи не вміємо робити. Тому що не можемо покорятися перед тим, хто принижує нашу гідність. Ми маємо нашу гідність захищати. Ми не можемо принижуватися і покорятися перед тим, хто не поважає цінності, загальні людські цінності, тому що ми тоді будемо співучасниками того терору, який відбувається над тими цінностями, які є. Це з одного боку Господь Бог нам показує, а з іншого боку, для чого Христос прийшов? Сам Господь Бог приходить, щоби віднайти людину, щоби повернути її до того місця, яке вона втратила. Ми дуже часто чуємо про те, що люди мають вільний вибір, так? Про те, що завжди від людини залежить, що і як робити, як поступати. Чи не завжди від людини залежить? В дійсності ніхто не може забрати від людини свободу. Людина обдарована можливістю вибирати. І вона завжди має право вибору.
в найважчий час, в найважчому стані людина має право обирати. Ми це бачимо з недавнього прикладу нашої церкви, де наша церква зазнала гоніння і багатьом священикам пропонували зробити вибір, мати безпечне життя, чи приклад блаженого священномученика Теодора Ромжі, якому пропонували великі посади в лоні Російської православної церкви. Він зробив вибір. Його вибір була смерть. І вмерти за Христа значить жити вічно. В найважчих ситуаціях, в найважчому стані в людини є завжди право вибору. І людина вибирає. Але що вибирає і який шлях вибирає, це вже залишається вибір людини. Як може людина знати, який вона шлях вибирає правильно, який насправді є правильним і той, що треба? Ну, для нас, християн, це не є важке запитання, тому що в нас є заповіді Господні, в нас є Святе Письмо. І будь-який вибір, який опирається на Святому Письмі і на Божих заповідях, він завжди буде добрий. Не завжди він є найкращий по відношенню до нашого комфорту, але він буде найкращий. Якщо ми опираємо свої цінності на цінностях Святого Письма, на цінностях християнства, то цей шлях буде завжди кращий. Ви згадали про мученицький шлях блаженного єпископа Теодора. Цього року Греко-католицька церква святкувала 30 років виходу з підпілля. Чим запам'ятався Мукачеву, зокрема, вам як декану Мукачева, рік, що минає? Ну, рік, що минає для кожної нашої парафії, це був особливим роком. І в трьох основних храмах нашого міста ми це свято відзначали на такому достойному рівні, починаючи від тих церков послідовності, які нам поверталися, закінчуючи тою першою церквою, яка вийшла з-під підпілля у церкві у Подгорянах. Кожній церкві було святкування. І це особливе пережиття не лише для нас, священників, але ми намагалися осмислити, що той шлях 30 років, який ми пройшли уже у свободі, недалеко вже нам до того часу, коли церква була 40 років в катакомбах. І можливо так сказати, що ми цей час будемо ще оцінювати років так згодом через 20-30, коли вже можемо усвідомити відрізок часу, який ми пройшли. Але для кожного християнина, особливо для тих, які пережили ті часи, це було надзвичайно радісним святом і надзвичайно було знову ж таки пережити тим людям, які пережили тюрми, пережити знову ж таки історію своєї церкви в підпіллі і в свободі. Чи можна говорити, що церква зараз знаходиться в комфортних умовах? На даний час церква має можливості, але церква, вона завжди воює. Ми завжди воюємо. Ми є воююча церква, ми воюємо за царство. І тому одні небезпеки змінюються іншими небезпеками. Одні випробування змінюються іншими випробуваннями. Один терор змінюється іншим терором. На даний час це є, знову ж таки, ціннісний терор. Тому що, принаймні, згадати той законопроект, який хотіли прийняти, 9031, який позбавляв церкву свободи, який позбавляв християн можливості ісповідувати вільно в нашій державі цінності. Ми іменуємо себе і декларуємо, що ми є християнська держава, тобто держава від'єднання від церкви, але ми є де-факто християнська держава, але наш парламент намагався прийняти закон, який позбавляє нашої християнської суті, зрівняти хвороби суспільства із цінностями однаковими, дати їм однаковий ранг. І тому на даний час я бачу інші випробування, які, можна сказати, ще гірші, аніж це було в часі Радянського Союзу. Тому що зараз йде ціннісна війна. Йде війна за цінності. Нам нав'язуються інші цінності, які не то, що не є притаманні для нашого суспільства, але які його поволі-поволі можуть зруйнувати. Розкажіть більше про цей законопроект, на щастя, який не ухвалили. Поки що не ухвалили, ми не знаємо, його відклали. Цей закон 9031 пропонував найперше. Християни могли ісповідувати свою віру
цінності проголошувати виключно, як священники, виключно в межах церкви. Ані на телебаченні, ані будь-якому спільному мовленні ми не могли висловлювати, це ще лише не могли, але не знаємо, чи цей закон ще не приймуть без тих поправок, які запропонувала Всеукраїнська Рада Церков, не могли би ми висловлювати свою позицію по відношенню до сімейних цінностей і показувати на хвороби суспільства і на хвороби цього часу, які ми маємо. І якщо би так припустимо, я як священник міг на телебаченні вашому про це говорити, то могли би мене цілком засудити. І вас так само, бо ви би були співучасником в цьому ціннісному злочину. Де ми не могли би відмовити в працевлаштуванні особам, які за нашими християнськими мірками є не то, що Богом не люблені, але їхні ціннісні орієнтири є схиблені і хворобливими. І тому на даний час ми в очікуванні, тому що Всеукраїнська Рада Церков запропонувала Верховній Раді і комітетам, щоб внесли поправки і на рівні державницькому, і це відкидалося, але оскільки б це був розголос, такий резонанс досить вагомий, і збір підписів відбувся, то вони поки що цей законопроект відклали. Але не знаємо, що буде далі. Кому і для чого він потрібен був? Ну, цей законопроект потрібен, щоб підлаштувати, можливо, наше законодавство до толеранції по відношенню до європейського законодавства, законодавства Європейського Союзу. На жаль, не все в Європейському Союзі є добре. І ми, як казав Шевченко, і чужому навчайтесь, але свого не цурайтесь. На жаль, ми дуже часто не цінуємо те, що маємо. У нас є прекрасна історія. Чому би це ми в Європі мали приймати чужі закони, якщо перша конституція прийнялася в Україні, у світі? Чому би нам не вернутися до джерел? Чого ми маємо калькувати і повторювати чиїсь помилки? Будь-які закони, які були прийняті, чи в Америці, чи в Європі, вони пройшли свій шлях. Закон, поки має діяти, поки він війде в дію, він має пройти свою історію. І мають прийнятися певні поправки. Чи нам потрібно проходити той же самий шлях, але в інших реаліях? Не думаю. Знаєте, тут виглядає трошечки так, ну не знаю, можливо, це моя така суб'єктивна думка. Дозволено все всім, але християнам чомусь, ось, як ви кажете, вільно проповідувати не можна, засуджувати те, що вважається гріхом, згідно цих законів, не можна, тому що це вже нетолерантно, так? Да. Вказувати вбивцям, що вони вбивці, нетолерантно, вказувати тим, хто розбещує дітей, нетолерантно, ну, бо що це є ніби приниження їхньої гідності. Чому тоді не дозволяють християнам проповідувати їхні цінності? Це не здається вам якась дискримінація? Ну, в своїй суті цей закон дискримінує самих християн. І це у християнській Європі, яка постала? Ну, це в ну, чи можемо назвати, умовно кажучи, християнській Європі. Християнство – це не лише гарна реклама, але це є життя. І дуже часто ми бачимо це в тих американських чи європейських фільмах, особливо в різдвяний час, де ми спостерігаємо, що в тих фільмах нема християнства. Є лише така калька – дух Різдва. І якого Різдва? Якщо ми говоримо, що це є Різдво Христове, то ми приймаємо цього Христа, приймаємо вповні. Приймаємо його і людську, і божественну природу, а з божественною природою приймаємо і всі закони тої божественної природи, які нам дані. Говорячи про дух Різдва і дух лише подарунків і чогось веселого, чогось приємного, без Христа позбавляє самої суті. І тому насправді ціннісна проблема – це не є проблема лише 21-го століття, ця проблема почалася раніше. І цю проблему навіть самі християни виношують, коли вони не
живуть християнським життям, а лише вдають із себе християн. Так комфортніше? Ну, відповідальність менша. Ну, нащо себе заглиблювати, нащо себе заставляти до чогось? Якось так поверхово, якісно, гарно і приємно жити. А коли торкнемося до самої суті, до серця людини, то у серці людини є багато чого, над чим ще є працювати. Але така зовнішня, маргінальна позиція багатьох людей і, можна так сказати, самих християн спотворює саме християнство. Християнство без Христа, без Божих законів, без Святого Письма, воно перестає бути християнством. Добре, тоді ми щойно говорили з вами про вільний вибір людини, про вільну волю тих же християн. Це як тоді піти в правильне русло, скажімо так? Повернутися до того, до чого треба? Вільна воля і свобідний вибір є цілком слушне і гарне пояснення. Людина є вільна і свобідна лише тоді, коли вона обирає добро. Якщо вона обирає зло, вона вже не вільна. Бо це нам говорить і Святе Письмо. Кожен, хто чинить гріх, є невільником гріха або ж рабом гріха. Це є пояснення Святого Письма. Якщо ми обираємо гріх, то ми вже залежні від того гріха. Ось, до прикладу, людина десь сказала неправду. Ну і потім, який її стан в тій неправді? Вона мусить підлаштовуватися під свої сказані слова, захищати і намагатися вдавати, чи щоб ця правда не вилізла, а потім знову переповідати і знову докручувати, додумувати. І так людина може забрехатися дуже далеко. Грузне, далі. Те саме, якщо ми вибираємо якийсь інший спосіб життя чи щось інше, то ясно, що воно потім породжує інший гріх і менша кубка більше просить. Тому вибір християнина, якщо він є вибором гріха чи неправди, то це недобрий вибір. А вибір добрий і свобідний, коли людина отримує правильну свободу, є тоді, коли людина обирає добро. Ви згадали про те, що церква воююча. Так. Як себе церква захищає ось в цих ситуаціях конкретних, які ви щойно назвали? Так, законопроекти, з ким і з чим церква воює? Ну, тому що дехто, хто, можливо, не настільки глибоко розуміє ці теми, так, може подумати, що насправді церква воює, закликає до воєн, до непокори, до, не знаю, до войовничості. Ми однозначно, ми церква войовнича, ми воюємо за своє царство, за своє місце у Божому царстві. І вже тут є різні поля, на яких ми ведемо свої битви. Перше – це є духовний рівень, де ми проголошуємо Святе Письмо і правду Христову. Не всім любиться правда. Не всім. І тут, можна так сказати, я прийшов до такого висновку, що ми, як люди, ми не любимо правду з двох боків. Ми не любимо тих, які нам говорять правду, а з іншого боку, ми не любимо тих, які нам говорять неправду. Золоту середину тут знайти ми не можемо, тому що християнин не може шукати золотої середини. Про це Євангеліє говорить, не можеш бути лі теплим, ти або з Богом, або проти Бога. Ти або зі мною, або проти мене, каже Ісус Христос. І найперше це на євангельському рівні ми проповідуємо Слово, проповідуємо Христові цінності, і ця проповідь правди і Слова Божого не всім подобається. І тому ми не перестаємо говорити правду, тому що правду не можна закрити. І Христос каже, пізнайте правду, і правда зробить вас свобідними. Це перше. Друге, це є поле битви за людські душі. Церква має святі таїнства, які даровані церкві і даровані християнам, щоб через ці святі таїнства людина знаходила примирення з Господом Богом
і знаходили тут на землі уже освячення Божої благодаті. Це і свята тайна покаяння, це і свята тайна Євхаристія і інші святі тайни, які допомагають християнинові тут на землі осягати Боже царство. На інших рівнях, державницькому рівні, суспільному рівні, будь-де, де церква проголошує правду, це завжди буде боротьба і це завжди буде війна. Ми не закликаємо до непокори, бо цього ми не можемо робити, але ми закликаємо до ціннісної непокори, щоб ми не покорялися гріхові. Тобто дуже часто, знаєте, можна почути від людей про те, що ось у християнстві завжди кажуть, якщо тебе б'ють по праві, що ці підстави ліву, так? Ну, цим десь маніпулюють і перекручують, очевидно, так? Ну, то можемо зобразити. Як зрозуміти в правилі? Ну, я для себе це пояснюю дуже просто. Якщо тебе вдарили в праву щоку, підстав ліву. Якщо тебе б'ють правою рукою, то якщо ти обернешся на 180 градусів, то буде твоя ліва щока. Тобто ти відвернувся від тої людини. Хибне розуміння християнської покори. І християни, на жаль, не до кінця розуміють покору. Наша покора первинна і головна, ми покоряємося перед Господом Богом і перед Його святим законом. Це є оця наша християнська покора. А по відношенню до світу, то ми не можемо покорятися злу. І ми, як християни, у покорі маємо проголошувати те, що нас навчив Христос. Ісус Христос сказав до апостолів, «Ідіть, навчайте всі народи». Ну, як може покірний навчати? Той, хто може навчати, він повинен бути сам навчений і має мати сміливість не боятися проповідувати. І найперше, християнин у своїй покорі, коли він проповідує цінності, проповідує правду, проповідує чесність, справедливість, то тоді він покірний перед Господом Богом. А всі інші і все зло має покоритися перед християнами. От таке розуміння християнської покори ми маємо. Різдво – це найперше про покору? Ні. Про милосердя? Про добро? Ні. Про що? Різдво – це найперше велика Божа любов. Це що Господь Бог вірний своїй обітниці. Він посилає свого Сина з любові до нас. І Божий Син з любові до нас бере на себе людську природу, щоб ту людську природу освятити зсередини. І це є любов Божа, яка є явлена для нас. І це є велика радість. Це початок. Початок великої радості. Бог появився, Бог прийшов і показав себе. Маленьким немовлятком. Ну, да. Це, знаєте, ну, важко усвідомити, практично нереально, коли дивишся на маленьких новонароджених діток. У нас на Закарпатті багато традицій святкування Різдва. Угу. Як мають його святкувати християни? Чи найголовніше тут ялинка, 12 страв? Чи, я думаю, що ви скажете, що є дещо інше головніше? Ну, я би не сказав, що 12 страв є найважливішим атрибутом, бо наші господині, я їм співчуваю. Їм нав'язали, багато чого нав'язали. І вони в тих клопотах за той святковий стіл, хоча він має надзвичайну силу єдності. Вони забувають за себе, за те, щоб хвилиночку передихнути і зрадіти не тим, що всі ситі, і все в порядку, і все стоїть на столі, а тим, що Христос приходить і народжується для мене, для мого спасіння. Чим є важливим святвечір? Це є важливість того, що ми можемо всі зібратися.
родиною. Тому що подивимося, в яких моментах наша сім'я і наша родина збирається якнайповнішим складом. Це якісь надзвичайні події. Це або весілля в когось, або чиїсь похорон, де збирається вся родина. І єдиним моментом, де може зібрати ще вся родина, це є святвечір, де ми можемо ділитися радістю. Ми збираємося за столом і ділимося радістю. А потім ту радість не можемо в собі тримати, і ми її намагаємося рознести повсюди і йдемо колядувати до наших рідних, до наших близьких, і там, де нас чекають або не чекають. Оце є момент радості, щоб ми могли зрозуміти і пережити. Що скажете закарпатцям про різдвяну радість? Різдвяну радість не можна затримати, її треба нести. Її треба розповсюджувати. Якщо ми усвідомили, як християни, що Христос родився заради мого спасіння, заради спасіння світу, заради того, щоб я мав життя вічне, то я не можу ту радість у собі стримати, але я її можу понести далі. І тому в час Різдва бажаю, щоб ми ділилися радістю і не забули колядувати. Дякую вам. Дякую вам. Ділімося радістю, і нехай це буде одним з найголовніших епізодів нашого нового року. Говорили ми сьогодні про Різдво, про добро та про великі таємниці. Гостем програми «Громадський контроль» був отець Василь Копин, декан Мукачева Мукачівської греко-католицької єпархії. Все в нас буде добре.